Встал в этом, в позе, да? Да. Будем снимать? Будем. Будем. Товариш сказав, будемо знімати, будемо знімати. Доброго ранку, 5 жовтня, 9 година ранку. І ми рушаємо далі в нашу подорож. Сьогодні амбіціозні плани. Все ж таки подолати першу сотню. А як воно буде, ви подивитесь далі в сьогоднішньому випуску. Вночі температура впала до 0 градусів, на ранок було 0,8. Ну, а що нам? Дуже класна місцина, ось лишаємо за собою все чистеньке. Доброго ранку, з вами Андрій Жиронський і Юрій Солошенко, і ми рушаємо в наш новий день. Ось такі дороги на півночі України. Вона так добре прорисована на картах. І на Google картах вона добре прорисована. Але їхати їю, я не знаю, тільки на тракторі, напевно. Ну а тут збоку ще ми їдемо, а дорогою ні. Населений пункт Костобобрів. Вітаю вас. Такі хати. Вулиця Ворошилова. Щось тут так занедбано все. Є газове опалення, до речі. Це Австралія. Знаєте, в Австралії там теж такі є склади з автопоїзда. Доброго ранку. Доброго. Доброго ранку. Хоча ми недовго по пісках блукали, але попереду у нас асфальт. Ура! Ну, тепер ми як вжаримо. Так. А ви каву не робите? Робимо, каву, вода купила. Супер. А є де, може, машинка є, каву, ну, щоб каву варити у вас тут в селі, чи немає ніде? Це далеко від сіль? Ні, через дорогу. А, туди? Там теж магазин? Дякую вам, гарного дня. Було написано на Александрову. Ага. 5 кілометрів. А ти прямо хочеш поставити. А, нам на Александровку не надо, а ми не надо, ти прямо їдеш, там доїдеш. Була остановка автобусна, написано Архіпівка. Поворачуємо направо, на Леоновку, там уже. Архіпівка, Леоновка, да? Ні, а вас... на Архіпівка остановка. Архіпівка остановка на зліва тебе стоїть. Ти направо поворачуєш на Леоновку, а там уже. Нікуди не поворачувати. Понятно, спасибо. Да, мова смішана, ну, скоріш за все, білоруська з російською. І, ну, все ж таки люди дуже гостинні. Кажуть, я кажу, а мухомори їсте? Він каже, ні, якщо мухомори будете їсти, то вас по телевізору покажуть. Але нас все одно покажуть по телевізору, тому що ми ж знімаємо кіно для вас. І ви нас дивитесь, нас все одно показують по телевізору, по ваших смартфонах або в ваших якихось гаджетах. Що там, ноутбуки, планшети, комп'ютери. Дивіться нас. Андрій Жиромський, підписочка, вподобаєчка, вітається. От, трохи не забув, це ж трошечки фільманув магазин. Совок-совок, і знаєте, я не знаю, як це правильно сказати, пахне, воняє. Пам'ятаєте, за радянських часів у магазинах постійно воняло пропавшою рибою. Оце такий запах у цьому магазині. Ну, це просто жестяк. Поширені такі криниці з такими маховиками, і вони дуже такі, і не складно, да, витягувати воду. Ну, таке, як, воно так швидко розкручується, це капець. Дідусь біля магазину мені розказував, як було добре жити за Радянського Союзу, що на 100 рублів можна було купити, скільки, 1000 коробок сірників.
Ну, по копійці, да, ну, він трошечки неправильно порахував, тому що за радянських часів коробка сірників коштувала 1 копійку. І на 100 рублів можна було купити 1000 коробок сірників. І що я з тими сірниками буду робити? 1000 коробок. На халєру вони мені треба. Ну і взагалі от, люди дуже сумують, скоріш за все, за радянських часів. Ну так, час був безвідповідальний. А що? Те, що розпався колхоз, вони були зайняті, а зараз вони не зайняті. Так, ну... За цим вони горюють, розумієте? Не знаю я. Не знаю я, але... Так вони ж були в Кабаліш. Ну... Ну це ж раб. Це ж був раб для держави. Хто-то тебе скаже, що зараз не раби. Ну, так, мені можуть парирувати, що да, що ми зараз не раби. Ні, зараз набагато більше свободи. Як на мене, то... Сів та подався. Ну правильно, а що це не свобода? Не свобода, а був би я колгоспником, хер би я куди поїхав би. Тому що у мене корова, ну так багато зараз людей живуть, ну, але ж ми самі зараз впливаємо на своє життя. За радянських часів за тебе думала держава. Так, освіта була безкоштовна, тому що держава про тебе подумала, щоб ти був рабом і робив, не відволікаючись. Від того, що треба виховувати дітей, держава виховує твоїх дітей. І кого ми виховали? Знову ж таки рабів. Нам тут місцевий хлопець сказав, каже, вийти за село, і там є березовий гай, і в ньому є білі гриби. Кажу, давай, Юрко, зупинимось, подивимось. Та поїхали, поїхали. Я ж все ж таки його переконав. І дивіться, ура! Юрко й знайшов. Ура! Йохоу, на вечір буде грибний суп або щось, або жарені гриби, якщо ми щось знайдемо таких білих грибів, у нас вечеря вже буде. Отак от і живеш у подорожі. Вставайте з диванчику, сідайте на ровера та їжджайте мандрувати. Дуже багато доброгранку. Крупно-рогатої худоби у цьому регіоні. Леонівка. Ні, ну нам ліворуч. Йоху! Один з моїх улюблених знаків. 15% спуск. Хух! Тепер одні з найулюбленіших підйомів. Ну так, звичайно ж, за спуском має бути підйом. Збирають картоплю. Такий тракторець маленький. У нас сьогодні є гриби. Зараз попросю трошечки картоплі. Є 3 картоплі. 2 гриба у нас є. Ну що, ну щось получиться. А хлопці кажуть, що ти взяв 3, іди бери ще, може тобі ще більше треба. Дякую хлопці, що пригостили картопли. Так, картопельки взяли, я вже відходжу, а велики так подаль стояли. І чуємо розмову, що ніколи не бачили, як картоплю копають. Ну так, ми ніколи не бачили таким механізованим способом, щоб копали картоплю. А потім вони пошкодували про те, що не запиталися, звідки ми. Україна понад усе. Семенівка, ми хотіли вчора сюди доїхати, але ми вчора точно не доїхали. Ну, ми не будемо зупинятися ж тут же, звичайно, тому що тільки опівдня. І будемо продовжувати свій маршрут далі. Семенівка, величенький населений пункт. Щойно заїхали до магазина, запиталися, де можна поїсти. Так, у них у центрі є і якась кафешка, яка на Google картах має погані відгуки, але сказали, що їдальня навпроти дуже непогана. Обідня перерва, їдемо їсти. Семенівка ще має статус міста з населенням десь приблизно 6 тисяч людей. Ну, ми в самому центрі трошечки пообідали, будемо рушати далі. І невеличка така відеозарисовочка про це місто, про центр цього міста Семенівка. Thank you.
А? Да? Ага. Та є, я купив. Один мій товариш підказав, що Семенівка – це поселення ще за часів козацтва. Тут стояв, тут навколо були розташовані одні з великих військових гарнізонів ще за часів козацтва. Це Чернігівська область, частина Чернігівської області, Семенівка, і туди в Росію заходили козаки. Це їхня територія була, Білгородська область. Це все тут козацькі міста. У нас тут бруківка. А ні, закінчилась, Юрець. Закінчилась. Слава Богу, закінчилася. У мене такі думки були. Стоїть знак 20 тонн обмеження для вантажівок. 20 кілометрів. Думаю, та невже 20 кілометрів буде бруківка. Думаю, ну все, оце вляпалися. Фух, слава Богу, а тут асфальт. Поганенький, але це краще, ніж бруківка. Ілі хто? Ілі пісок. Попереду у нас сьогодні ще мета – Білошицька Слобода. Ну а я вбачаю, що ми, може, уїдемо ще далі. Прекрасна дорога, настрій теж прекрасний. Не знаю, як у Юрка. Отлично. Отлично. Все. Так, я фільмую мох, а ти йдеш фільмувати, шукати білі гриби. Бо ти ж знайшов сьогодні два гриба, от знайди ще. Тут так красиво, такі неймовірні края, і тут от ліс, і він повністю вкритий мхом. Я такого ніколи не бачив. Навіть у Карпатах, коли мандрував Карпатами, я такого не бачив, щоб повністю все було вкрито мхом. Зай. Тут, так, отак багато домів занедбаних було. Гляє, так щільно побудовані всі, лянь. Один до одного. До нас прийшов кіт. Ей, такий класний. Зараз тобі побризкає на колесах. Алексей Константинович Толстой. Ти знаєш, хто такий? У нас у Волновасі тут для дітей нема дуже багато розваг. Або є там, ну, щось дуже задорого. А тут, бачите, батут тільки 5-го. Вересня на 12-ту годину десь у центрі цього населеного пункту буде ще солодка вата і попкорн. Звернуло увагу, що до Семенівки усі криниці були з маховиком, з таким великим, а тут вже як журавлі стоять такі криниці. І багато, ну немає взагалі, да, як колодязь зроблена, щоб з колодою було, нема. А, ні, ось колода, тільки промовили, і ось, будь ласочка, вам криниця з колодою. Ну він щось такий занедбаний. А так з журавлями отакі стоять. Мабуть, у рамках великого будівництва була побудована оця дорога. Дороги поки радують, поки що не складно їхати. Ну, ото там трошечки північніше, там були такі моменти. Але ж тут поки що нормально. Тополівка хотів зафільмувати, дітей привезли зі школи, шкільний автобус. Боже мій! Привіт! Привіт! А хто тут? А тобі треба хтось. Рюкзаки більше за дітей. Бідолахи. Їдемо, гулк якийсь стоїть, а тут... Опача! Літачок. Багато блогерів знімають пору Україну. А на час пандемії їх ще більше стало, тому що ті, хто мандрував світом, вони тепер не можуть виїхати. Ну, тепер вже трошечки простіше стало, але минулого року це було, звісно, жах. І всі рванули знімати про Україну. І як один кажуть,
Какая красивая наша страна. Ні, хлопці, наша країна дивовижна. Білошицька Слобода, ще один населений пункт. Ми ставили за мету сьогодні сюди дістатися, але тут час нам ще дозволяє трошечки проїхати вперед. Ще давимо 16 кілометрів. Якось з фільмуванням у нас отак все швидко. У нас тут греки, у нас так греки не стають. Яка лавка, а? В нашій експедиції Юрко буде відповідати за, як це називається? Ні, є така посада. Прес-секретар, як же прес-секретар? Будеш, здається, ця посада називається прес-секретар. Він відповідає за усе спілкування з місцевим населенням. Цілий день були асфальти, і наприкінці дня нам в нагороду знову ґрунти. Але на карті це все дорога. 17.45, ми, як завжди, на цей час вже стаємо на відпочинок. Знову така місцина. Кращого ми не знайшли, а вже нема сенсу їхати далі, тільки згаємо час, а нам ще варить грибну юшку. Подолано за сьогодні 81 кілометр. Це дуже класно для сьогодні. І рухаємося далі, там, де Дніпро заходить в Україну. У вас уже темно? Що знаєш? Будемо готувати грибну юшку. Ось наші грибочки сьогоднішні. Картопельки попросили дорогою. Цибулька. Ну і що, зараз будемо працювати над цим. Варимо гриби, трошечки їх підсмажили, і тепер отака от буде у нас юшечка. Мабуть, буде смачно, не знаю. Уже готово. Це я сам щось придумав. Будемо смакувати. Гриби і картопля, більш нічого немає. Цибулька. Ну давай, смакуй. Фонарик виключи. Опа. А ось він. Чого ж ти не зняв? Ну, в общем, я даю першому спробувати Юрку, як буде живий. Як буде живий, тоді я вже поїм. Може не солона бути? Нормально. Нормально? Ну, якщо солька. Що таке? Ні, клас. Ну, ти знайшов, я приготував. Ну, Юрко каже, бомба. А я не можу фільмувати і їсти, а так дуже хочеться. Так що нам смачного і до завтра, до наступної серії. Не забудемо підписатися на мій каналчик. Да-да-да, бо ми ще, може, щось ще смачненьке щось будемо готувати. А ви будете дивитися і облизуватися. Ну став тоді казанок. Будемо чай з мушками пити. Що, не будеш сідати? Ні, я так. Зараз ми проложимо маршрут. Нам завтра по-любому. Тихановичі, Іванівка, Тур'я, по-любому Тур'я. І по-любому Насновськ. 119 кілометрів. От, а давай подивимось, скільки ми можемо срізати. Ну, туди доїдемо, глянемо, чи може інтернет де буде, посмотриш, да? Та, ну да. И сегодня мы, конечно, тоже поговорим об одном интересном путешествии. Причем о путешествии на таком транспорте, в таких мангах выпуска еще не было. Потому что это мотоциклы. А имя второго – Юэн, а фамилия – МакГрегор. И это тоже актер, один из самых известных в мире, тот, который на игле, Мулен Руж, Крупная рыба и еще многие-многие-многие другие. Офицер Ордена Британской империи, кстати. Ну и, если что, чертов Оби-Ван Кеноби из «Звездных войн». Ставимо подобайки, коментуємо наше відео. Дякую всім. До наступної серії.
взяли мотоциклы и отправились в путешествие через всю планету.